Вітаю. Хочу привернути увагу до проблеми, яка існує в місті Одеса. За останні три роки одеська міська влада в особі мера Одеси Геннадія Труханова і підконтрольної йому міської ради в їх діяльності систематично є такі прояви антиукраїнської діяльності. Це системні речі. Останній раз це привело до уваги взагалі в Україні такого загальномасштабного розголосу набуло. Це коли декомунізовані вулиці, назви в Одесі, названі ім'ям, в тому числі моїх побратимів з Азову, які загинули, захищаючи Україну. Їх знову комунізували рішенням Одеської міськради і намагалися повернути старі комуністичні назви. Але це, знаєте, це один єдиний був випадок, коли вся Україна про це знала і говорила. Про більше прикладів, взагалі, про те, що відбувається в Одесі, хочу надати слово громадським активістам з міста Одеси. Доброго дня, Олег Сімашко, учасник бойових дій на сході України, одеський громадський активіст. Якщо дотримуватися хронології, то ми прослідковуємо зростання нахабності міської влади з кожним разом щодо проявів в антиукраїнській своїй діяльності. Після того, коли у 2015 році міська влада прийняла одіозне рішення про розробку проекту спорудження меморіалу в честь прокремлівських заколотників, які загинули в Одесі 2 травня. Тобто таким чином, прагнучи вшанувати їх у вигляді меморіалу, тобто центральна київська влада не звернула на це уваги. Також ігнорування було щодо наявності російського паспорту у мера Одеси, що є загальновідомим. Далі, після цього, піднімалося питання про фінансування тероризму, коли Одеська міськрада надавала податкові пільги автостоянкам і парковкам людям, афілійованим і збіглим Ігорем Марковим, зокрема, і бойовикам, які зараз воюють на стороні ДНР. Тобто, ігноруючи це все і бачачи свою, при повному ігноруванні з боку центральної влади і бачачи, що це все проходить безкарно, міська рада і Труханов роблять далі більше. Тобто вже проваливши дві спроби перейменувати назви, проукраїнські назви, які з'явилися внаслідок декомунізації в Одесі, визнавши громадські слухання, які постановили не перейменовувати декомунізовані назви, вони в кінці квітня цього року, з голосу, порушуючи всі процесуальні норми, приймають рішення про таке остаточне переймання і повернення комуністичних назв, зокрема скасування вулиць на честь одеситів, які загинули в АТО. Після цього, незважаючи на всеукраїнський розголос, все одно міська влада залишилася безкарною. Тобто це пряма підстава для її розпуску, але тим не менше вони далі продовжують чинити те, що їм заманеться. І зважаючи на свою безкарність, знову ж таки, от сьогодні ЗМІ подають інформацію про те, що мер Труханов сьогодні, виступаючи на Алеї Слави в Одесі, заявив, що проукраїнські активісти в Одесі, він їх прийняв з фашистами. І зважаючи на наявність такої проукраїнської громади, яка не допустила створення Одеської Народної Республіки в 2014 році, і наявністю міської влади, яка є повним антагоністом до української державності, я хочу привернути увагу центральної влади, бо наявність таких двох антагоністичних сторін може привести до непередбачуваних наслідків. Про більш детально про одіозність, про одіозні рішення Одеської міської ради розповість одеський юрист Артем Карташов. Добрий день, шановні українці, журналісти. Апогеєм, скажімо так, всіх тих кроків, що направлені на розкачення ситуації в Одесі, стала остання сесія Одеської міської ради, на якій був присутній так званий потрійний кордон з тітушок, бійців незрозумілого воєнізованого формування КП «Муніципальна охорона»
та охоронної фірми, які з застосуванням фізичної сили на сесію Одеської міської ради не пускали громадян, активістів та навіть працівників поліції. На жодні вимоги поліцейських вони не відповідали. І на цій сесії було прийнято рішення про виділення 7 мільйонів гривень бюджетних на фінансування, а по суті озброєння комунального підприємства «Муніципальна охорона». На сьогоднішній день Геннадій Труханов завершив довгий процес формування власної армії. Сотні членів парамілітарних громадських організацій, псевдопатріотичних, сотні працівників комунального підприємства «Муніципальна охорона» та тітушок зі спортивних клубів на сьогоднішній день виконують роль, скажімо, власної армії Труханова. Вони беруть участь, виступають арбітрами у господарських конфліктах, вони подавляють мирні акції протесту, які опозиційні до сьогоднішньої одеської влади. Вони сьогодні не допускають в приміщення Одеської міської ради громадян, порушуючи демократичні цінності. І ми бачимо, як з кожним днем Одеса віддаляється від України, від центральної влади. Закони України в Одесі не працюють. Правоохоронні структури сьогодні не втручаються і не можуть протидіяти приватній армії Геннадія Труханова. Виборці Геннадія Труханова, його електорат ратують за те, що наш мер не слухається Києва. Приймаються рішення, які направлені на протидію українському, всьому українському в Одесі. І я думаю, що кожен народний депутат, який декларує якісь демократичні цінності, ми закликаємо підписати звернення, яке вже має 109 підписів народних депутатів, про дострокове припинення повноважень Одеського міського голови. Відповідно, Службу безпеки, ми вимагаємо від Служби безпеки, вже вимагаємо, щоб вона звернула увагу на формування приватних воєнізованих формувань. Арсен Аваков, який приїжджав в місто Одесу, міністр внутрішніх справ, сказав, що жодних воєнізованих формувань, які не є правоохоронними органами, в Одесі не має бути. Разом з цим, після даного спічу, при якому був присутній Геннадій Труханов, в Одесі з'являється, озброюється відповідна приватна армія. Бачимо, що Київ Труханова не указ, тому ми побоюємося, що може повторитися події 2014 року, коли на Донбасі на сесії Донецької міської ради, на сесії Луганської міської ради не допускалися громадяни, допускалися якісь незрозумілі люди, тітушки, і в подальшому це привело до створення терористичних угрупувань і квазідержавних утворень. Тому ми ще раз закликаємо центральну владу втрутитися в ситуацію і не дати забрати Одесу України. Дякую.